Черговий чорний понеділок в Україні. Росіяни знову завдали масованого ракетного удару. Під обстріли потрапили 12 областей. За три години було вражено 18 енергетичних об'єктів. Постраждали 13 людей. Шлях до ЄС. Україна уже до кінця року може виконати всі 7 рекомендацій Європейської комісії щодо вступу до ЄС. Про це оголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А поки Єврокомісія виділила іще 100 мільйонів євро для підтримки українських переселенців у країнах Балтії, Болгарії, Словаччині, Чехії та у Польщі. Рекордна застава. Вищий антикорупційний суд взяв під варту колишнього голову Державної фіскальної служби Романа Насірова. Втім, за альтернативою застави у рекордні 523 мільйони 205 тисяч гривень. Його звинувачують в афері на загальну суму 722 мільйони гривень. Звільнення тижня. Кабмін звільнив із посади голови «Нафтогазу» Юрія Вітренка. За однією з версій, він не захотів бути відповідальним за цей надважкий опалювальний сезон. За іншою, у нього погіршилися відносини із прем'єр-міністром. З 1 листопада столичні ЦНАПи скасували можливість запису на конкретну годину прийому. Тепер заявників прийматимуть за електронною чергою, що формується вже у приміщеннях адмінцентрів. Усі, хто мав запис, будуть прийняті першочергово. Гауляйтерська карма. У Бердянську внаслідок вибуху було поранено колаборанта Павла Іщука. Напівживий зрадник відповідав за так звану зовнішню політику міста. Також стало відомо, що окупаційну владу Херсона переміщено до міста Скадовськ. Про це повідомили у Генштабі. Росія знов погрожувала ядерним ударом, написало видання «Нью-Йорк Таймс». Начебто йшлося про те, що у Кремлі вкотре заговорили про те, як і коли може бути застосовано тактичну ядерну зброю в Україні. Вашингтон і союзники занепокоєні. В Україні ж готові до будь-якого сценарію, зазначили у столичній ОВА. Її очільник Олексій Кулеба повідомив, що в області є 425 спецукриттів на випадок ядерної атаки. Кінолог і кіно. Тимчасово виконувати обов'язки директора кіноархіву «Довженко-центр» призначили Юлію Каждан. Це спричинило хвилю обурення в суспільстві, адже її попередня діяльність зі сферою кіно не пов'язана. До цього вона надавала консультації із гіпнотерапії, а ще керувала кінологічним центром. Дешевим яйцям бути. У Мінагрополітики запевнили, що домовились із виробниками щодо стримування цін на цей стратегічний продукт. Фермерам пообіцяли корм для курей, а ті зі свого боку мають збільшити поголів'я несучок та обсяги виробництва яєць до кінця року. Парламент остаточно прийняв держбюджет на 2023 рік. Майже половина всіх грошей, а це понад трильйон гривень, піде на безпеку і оборону. У пріоритеті і соціальні виплати. Але одна із статей неабияк обурила громадян. Це фінансування державного телебачення та потреб телемарафону, на який виділили 2 мільярди гривень. Повернулися додому. У четвер відбувся черговий обмін полоненими. Україна повернула 107 бійців, серед них 74 захисники Азовсталі, 33 нацгвардійці, 21 представник військово-морських сил, 20 бійців ЗСУ. Окрім цього, ми повернули 18 прикордонників, 13 тероборонівців і по одному службовцю Держслужби транспорту та Національної поліції України. Тепер тільки у Москву. Верховна Рада позбавила депутатських мандатів Вадима Рабиновича з ОПЗЖ та Ігоря Васильковського зі «Слуги народу». А до того їх позбавили ще й українського громадянства. Відпочинок від передової. Уряд дозволив військовим брати 10-денну відпустку під час дії воєнного стану. У ці 10 днів не враховується час, необхідний для того, аби дістатися додому чи до місця відпустки. Але в один кінець це може бути не більше 2 діб. Грошові виплати при цьому зберігаються. Нація неперевершених. Українці за півтори доби зібрали 236 мільйонів гривень на купівлю британських бронетранспортерів «Спартан». Мегазбір оголосив Сергій Притула. Він повідомив, що цього вистачить на купівлю 60 машин, тобто навіть на 10 більше, ніж планувалося спочатку.
День почався з пошти. У п'ятницю «Укрпошта» презентувала нову марку – «Кримський міст на біс» від «Укрпошти». Наклад склав 300 тисяч аркушів. Третину було продано за передзамовленням. Чергові кадрові ротації. Уряд призначив тимчасового керівника Мінрегіону. Ним став перший заступник екс-голови відомства Василь Лозинський, котрий до роботи у міністерстві тривалий час працював на низці посад у Львівській облдержадміністрації. На цій посаді він змінив переведеного у «Нафтогаз» замість Вітренка Олексія Чернишова. В Україні дозволили вводити бустерне ковід-щеплення дітям 12-17 років. МОЗ рекомендує щеплюватися через 6 місяців після завершення первинного курсу імунізації. Єдина вакцина дозволена для щеплення дітям – Pfizer. Анонсував і таки взяв інтерв'ю. У столичному метро зняли спецвипуск шоу на Netflix. Мій наступний гість не потребує представлення. Гостем нової програми Девіда Леттермана, як він і обіцяв, став президент України Володимир Зеленський.